прийняти його, висуваючи ультиматуми і вимагаючи так званих гарантій безпеки для себе, при цьому абсолютно нехтуючи такими ж правами інших держав. І наша влада, і відповідні світові лідери докладають максимум зусиль для того, щоб врегулювати ситуацію політико-дипломатичним шляхом. Свідченням того десятки перемовин на найвищому рівні, що відбулися протягом останніх кількох тижнів. Наша держава хоче мир. Наша держава хоче сісти за стіл переговорів і вести конструктивний діалог. Проте Україна не готова поступатися національними інтересами чи суверенітетом.